У науково-педагогічній бібліотеці міста Миколаєва відбулася творча зустріч з одним з захисників Донецького аеропорту та автором книги «Життя після 16:30» Олександром Терещенком. Про унікальність його творчості говорить книговидавчиня Ірина Гудим. Книга Саші Терещенка. Книга Олександра – це велике джерело і психологічної допомоги, і емоційної. Це приклад не тільки мужності, а й приклад того, як можна себе створити з нуля. «Життя після 16:30» – документальна повість. У ній Олександр Терещенко розповідає, як лікувався після повернення з антитерористичної операції, про внутрішні проблеми людей, котрі прийшли з війни. Дуже добре, коли підтримує сім'я, друзі, але поки ти сам не... в тебе не буде бажання жити, це все зайве. Ти, ну, Господь нас створив, прислав на цю землю з якоюсь місією, і ну, ми маємо щось зробити. І навіть в такому стані, ось я намагаюся їм довести, що після того, як я втратив руки, після 16:30 я живу, мабуть, ще повнішим життям і ну, в 100% більше користі приношу суспільству, ніж до цього. У жовтні 2014-го під час оборони Донецького Литовища Олександр Терещенко схопив руками ворожу гранату. Хотів її відкинути чим далі, аби вберегти життя чотирьом бійцям. Побратимів Олександр врятував, проте сам ушкодив ліве око, втратив праву руку та кисть лівої. 16:30 – це час, коли який написав на мені лікар в терміналі з позивним «Наркоз» Сергій Архангельський. Це час, коли він наклав мені жгути, час поранення, щоб можна було зняти, ну, орієнтуватись по часу. І якби це ця дата, яка, власне, і розділила моє життя, така досить банальна фраза «до і після», ну, саме після того, вже п'ятий рік я живу зовсім іншим життям, такий рубікон мій. На зустріч також прийшов ілюстратор Вадим Пустильник. Саме його роботи доповнюють книгу Олександра Терещенка «Життя після 16:30». Я сам люблю іронію, а там багато самоіронії взагалі. Я сам люблю іронію, а там багато самоіронії. Така реальна самооцінка у автора, мені це близько. Тим більше, як художник, я намагаюсь працювати в таких напрямках, як соцарт, де також має бути багато гумору. Тож мені це все дуже близько. Послухати історію Олександра Терещенка до науково-педагогічної бібліотеки прийшли знайомі та друзі, зокрема Роман Бойко. З автором чоловік знайомий особисто. Роман і сам учасник бойових дій на Донбасі. Розповідає, книга змусила переглянути ставлення до людей з інвалідністю та замислитись над цінностями життя. Він людина великої мужності, настоящий герой, це без пафосу, це дійсно. То от, як нас в дитинстві по книгам, по фільмам учили бути схожим на героїв, то це от якраз така людина, яку треба показувати підростаючому поколінню, для того, щоб вони з нього брали примір. Його мужність, його терпіння, його мудрість, його самопожертва. Протягом зустрічі Олександр Терещенко спілкувався з присутніми, відповідав на запитання читачів та жартував з притаманною йому самоіронією. Ти не живеш для когось, не живеш, ти прийшов в цей світ сам, ти маєш чогось досягнути. Ти не маєш зараз там, ну я буду жити, мені не цікаво, але буду жити, щоб там діти є поряд, щоб там дружина, щоб друзі. Але це не буде життя, коли ти будеш вдавати з себе і ходити все рівно. Вони будуть тебе жаліти, ти станеш їм тягарем, вони постійно мають ходити там, боятись щось сказати таке, щоб тебе, не дай Боже, не образити. Тому саме головне це самому вирішити. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.